Вітам всіх. П'ятник ми мали ж ми таку оказію споткання для кобіт. І розважали ж ми, мали ж ми такий темат, темат радості. Дуже пітний темат. І мусили ж ми всіх ще замислити, чи маємо якісь поводи для радості. Я мислим, що нещасливий є той чоловік, який не знає пана. Він не знає вулицю, то є радість. Бо радость и счастье, то не есть пеньозы, то есть радость же. Видишь же, маш спартя, маш Бога великого, маш того, который по твоей стороне стоит. Чи не есть то пенькне помыслить о том, же наш Створца начинал творить тен свят с радости. Бо не можно без радости створить такий пенькний свят, такі квятки, пташки, которые співаем. Навіть люди не потрафимо повторити так, такий спів, як пташки співаємо на пісні. І так ще тіше серце, що ну як то не може бути радістю? Видіть, який пан наш є великий, як то не можна свідчувати в житті тілі мами. Ну, крок по кроку, то є ж свідчувати. Виходиш рано, встаєш. Бо то знаємо люди, які, наприклад, як бачиш людей на вузках, і бачиш, як вони ще радуємося тому святу, то мислиш, що як ми не маємо поводу для радості? Встанеш, станеш на ноги, і вже є радість для, повод для радості. І то є такий пінкний темат, і, власне, можемо цілий час, і мусимо хіба оповідати, який Пан Бог є великий житель радості. Навіть коли приходить смутний час по рівнянню з тим, то радость то есть велика, где маш здоровье, где маш, где приходи, где ще молить, где маш, где ще розважать письмо святе, где маш ще можеш розмовлять о тим, о тих життєвих життях твоїх, які дає Пан до розв'язання то всього, і же можеш полагати всіх свої справи на Пана Бога, і то є радостю, бо люди, напевно, не потрафять розв'язати дуже проблем. А якщо молиш до Пана, звертаєш свої молитви, бачиш ефекти позитивний, то дуже є поводу для радості. Со хвилицю міті в огулі. Пан є великий, ніхай йому буде хвала, честь і увірбіння. Амінь.